З нагоди річниці хрещення Київської Руси у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» відкрили виставку відомого тернопільського філателіста Василя Дідуха, розповідає Ірина Демчук. Марки, конверти, поштові блоки – всього 80 аркушів представлені на виставці. Вона складається з кількох розділів – Україна – спадкоємиця Київської Русі, дерев'яні храми України, святині Тернопільщини, храми України в іноземних поштових випусках. Зображені храми Тернопільщини, Київщини, Чернігівщини. Надзвичайно цікаві поштові випуски іноземних держав – Австралії, Німеччини, Франції, Америки, Канади, а також Росії і Білорусі. Багато марок та листівок присвячені тисячоліттю схрещення Русі. Експозиція зроблена в такому хронологічному порядку, як воно відбувалося більше тисячі років тому. Вона була, між іншим, мною задумана до 1025-ліття, але трохи перероблена за 2 роки. Звертаючись до присутніх, отець Андрій із Свято-Троїцького духовного центру наголосив, християнство об'єднало велику державу Володимира і позитивно вплинуло на мораль її керівної верхівки та населення. Такого масового християнства на наших землях не було, як почалося це за царювання святого рівноапостольного князя Володимира. Ось саме хрещення відбулося особливим, тому що люди приймали його, хтось приймав свідомо, хтось несвідомо, розуміючи, чи потрібно, чи не потрібно воно. Але ми бачимо, що пройшов час, пройшли століття, пройшли віки, і це хрещення, воно є вагоме для всього нашого українського народу. На виставці представлено лише вітчизняні марки – айгрецькі, ватиканські, ізраїльські. Привітати і поздоровити вас з тими знаменними подіями, які ми відмічаємо сьогодні. Днем святого Володимира і днем відкриття нашої філателістичної виставки, присвячені хрещенню України Русі. Виставка відбулася під патронатом голови громадського руху Української святині народу України митрофорного протоїерея отця Анатолія Зінкевича. Уже в жовтні Василь Дідух представить свої експонати на спеціальній виставці у Львові.